Ну, і, власне, хочу нагадати про запитання дня. Власне, воно звучить так, з огляду на ті події, які ми обговорюємо, подію, яка сталася. Отже, на вашу думку, хто стоїть за замахом на помічника Зеленського Сергія Шефіра? Якщо ви переконані, що олігархи, набирайте 0800 500 411. Коли, можливо, спецслужби Путіна, дзвоніть 0800 500 522. Якщо ж ви вважаєте, що це інсценування, тоді набирайте 0800 500 422. Якщо ж це, на вашу думку, можливо, якісь внутрішні розборки за команди, тоді телефонуйте 0800-500-553. І з нами на зв'язку Михайло Притула, полковник СБУ та МВС у відставці. Михайло, вітаємо. Доброго дня. Аналізуємо вже, ну, навіть більше, ніж як впродовж години, ситуацію, яка сталася, що розстріляли авто пана Шефіра. Знаємо, що перебуває у тяжкому стані саме водій. Нібито з паном Шефіром все гаразд. Як то кажуть, по крихтах збираємо різну інформацію наживо в етері. Ви так само, я більш ніж переконаний, відстежували ось ту хронологію подій і так само ті повідомлення, які з'являлися. Багато вже навіть станом на тепер і версій, і припущень, але ми чітко аналізували, з якої зброї стріляли. Якщо б це було намагання все-таки залякати, то, напевно, б інші методи використовувалися. Тобто, ну, даруйте, використання зброї під 7,62, так, черга, так само 10 набоїв. Будь ласка, ваші думки, оцінка ситуації, і хочеться все-таки зрозуміти по роботі правоохоронців станом на тепер, на якому це може бути етапі? Тому що теж ми згадували, наскільки швидко могли ці злочинці, вони сховатися з місця події, куди дістатися, і як, власне, працює саме правоохоронна зараз система? Прошу. Ну, почнемо з правоохоронної системи, яка зараз працює. Вона відпрацьовує, певно, що є кілька версій. Більшість з них ви вже озвучили в етері. Аналізується весь масив інформації, який є там з камер відеоспостереження, стільникового зв'язку і так далі. Це все відкрита інформація, ви можете, людина може знати, як це працює, навіть з відеофільмів. От. І друга частина – це фіксація тих доказів, які є на місці подій. І те, і те відповідає зараз тій ситуації, яка сталася, це треба зробити негайно. І певно, що працюють патрульна поліція по виявленню тих людей, які можуть пересуватися, чи якісь машини незрозумілі, підозрілі там і так далі. Однак, які версії можуть бути, що ми для нас з вами може казати цей випадок, який стався сьогодні? Звісно, що було б цікаво розглядати такі версії, що там це внутрішні розборки за команди, коли нападають одні клани на інші клани, чи там не поділили обленерго Єрмак Шефіром і так далі. Багато таких версій можна скласти. От. Однак, давайте дивитися фактично на речі. Черга випущена саме по водію. Ми з вами розуміємо, що якщо людина стріляє з автомата Калашникова, то вона знаходиться в певної відстані, і вона буде стріляти або по водію, або по всій машині, або по всім, хто знаходиться в машині. Якщо цілю був, наприклад, Шефір, то достатньо треба було стріляти не в водія. Але тут, до речі, цікавий момент, згадували ми сьогодні в студії, Ростислава, якщо я не помиляюся, Арахамія, так, говорив про те, що Шефір досить часто любив їздити сам за кермом, тобто, ну, про це знали, про те, що він міг сам сісти, ну, і, власне, їхати, можливо, на це розраховували. До речі, це теж можлива версія, тобто, версія про те, що метою був водій, а хто водій, то тут вже питання таке, або водій, або Шефір водій, так, от, то... Тут очевидно, що це мав бути тоді Шефір, якщо він сам їздив за кермо. От. І люди тоді це трошки все змінює. Тоді ми можемо розглядати те, що люди відслідковували, знали звички Шефіра, знали, коли він їде і так далі. Вони могли не знати, що це саме він за кермом чи не він за кермом. От. В той же час, якщо це, наприклад, люди, які здійснювали напад, вони не були впевнені, хто саме за кермом, то напад в таких випадках професіонали не здійснюють. Вони мають відслідковувати, хто саме сидить за кермом і так далі. Тобто у такому випадку це, знову ж таки, ми можемо казати про версію
скоріш за все, що це побутова версія, яка стосується діяльності самого водія. Тобто я схильний не до таких от екстравагантних версій, як там боротьба Шефіра з Єрмаком, там розборки всередині команди, чи намагання Путіна залякати за команду, яка проти там Кремля діє якимось чином. От. А більш проста побутова версія, що там якісь розборки там на рівні водія, і це була замах саме на водія. Угу. Цю версію теж, ну, це моя особиста думка, тому що ну, багато нюансів. Ну, якщо треба було прибрати Шефіра, то чому стріляли тільки по водію? Угу. Якщо це водій був, Шефір мав бути водієм, то тоді б треба було робити контрольні кілька пострілів там по іншим містам, тому що, ну, а якщо Шефір водій? От. Mm-hmm. Якщо це робили там з достатньої відстані, це, то мав хтось бути спостерігачем і казати, хто за кермом. Тобто дуже багато нюансів. Тобто це схоже на те, що якийсь одинак взяв зброю, вийшов на якусь точку і зробив кілька пострілів напрямку, ну, по цій автомобілі, цілячись конкретно в водія цього авто. Що таке отримати три кулі з автомата калашниками, це дуже серйозні поранення, і водій, певно, що знаходиться в важкому стані зараз. Угу. Так і є. Дивіться, пане Михайло, що стосується швидкості затримання? Теж ми намагалися, знову ж таки, моделювати ситуацію, як швидко і там за різних умов можуть затримати того, хто стріляв, або навіть стрільців. Можна припустити, що їх було двоє, ми з паном Ростиславом, нашим гостем, у студії це говорили. Тут Сергій Нікіфоров, прес-секретар президента, наступний, каже, пише, що... Можна сказати зараз, що виконавець замаху і замовники, їх поплічники, не уникнуть покарання. Знову ж, із інформаційної точки зору, з інформаційної складової, ну, навряд чи доречно було б писати, ну, ми припускаємо, а можливо не затримують, не знайдуть. Все-таки, від вас оцінка ось тих обставин, наскільки швидко можна буде затримати виконавця? Ну, звісно, всім нам, слухачам і громадянам України, по-перше, цікаво знати, що відбулося, просто це звичайно цікаві. От, з іншого боку, нам хочеться, щоб такого випадку не сталося, не дай Бог, з нами, з нашими близькими. А для цього офіцери поліції мають працювати і відпрацьовувати всі версії і не повідомляти іншої інформації, яка може зашкодити слід. Тому ми маємо зрозуміти працівників поліції, які не дають цієї інформації, яка їм відома. І це дуже-дуже правильно. От. Ми з вами, ну що, ми маємо спостерігати за всім цим. Сподіваюсь, що це все-таки буде не версія, яка пов'язана з розборками всередині Зе-команди, що це не буде там терористичний акт чи щось інше, що це буде звичайні побудова така мотивація цього злочину. Вашу думку почули. Спасибі за коментарі. Михайло Притула, полковник СБУ та МВС у відставці. Ну і будемо розуміти.